Війна була несподіванкою, зранку ми пізнали цю новину. Це був шок, це був стрес. І кожен почав думати, що йому робити, як справитися. Я ходив на курси оперативної медичної допомоги, територіальну оборону. В воєнкомат ходив, але мої роки, а мені 68, не дозволили мені бути потрібним саме в цьому обов'язку захищати вітчизну. Я шукав себе. Я Володимир Павловський, режисер, актор, викладач акторської майстерності з міста Хмельницького. В ситуації війни українсько-російської я подумав, як бути корисним для наших хмельничан, для біженців. І я знайшов свою таку нішу, такого тренінгу, який допомагає людям. З великої кількості вправ психофізичного тренінгу для акторів, режисерів відібрав ті вправи, які можуть їм допомогти зняти зайву напругу емоційну, фізичну втому, за короткий час відпочити. Провожу їх в бомбосховищах, серед дітей, в театрі ляльок, в інших волонтерських організаціях. Ці вправи, вони направлені не на свідомість, а роботу з тілом. Я не психолог, але я бачу, що саме в цьому аспекті моєї діяльності я потрібний людям. Я працюю як волонтер, допомагаю в центрі захисту людям. Ми розгружаємо грузи в машини, відправляють товари, продукти, одежу. Такі проблемні райони, які ми знаємо в Україні. Заряджені всі ідеї захисту вітчизни. Як показала Україна за ці дні, що ми сильні, що ми еліта європейської цивілізації, що ми ведемо цю цивілізацію, що ми обов'язково переможемо. Тут сумнівів немає ніяких. Слава Україні! Героям слава! Все, дякую!